Насправді потрібно, на жаль, але потрібно відрізняти українське суспільство від української влади. Кожна влада говорить про боротьбу з олігархами, кожна влада говорить про справедливий суд, кожна влада говорить те, що хоче почути українське суспільство. Але, на жаль, на жаль, вони не виконують цього. От знаєте, в мене враження, що Зеленський є абсолютно не в своїй тарілці. Він абсолютно некомфортно себе почуває. Тому що приїхав насправді високоповажний гість, людина, яка неймовірно допомагає Україні в збереженні її суверенітету. І напряму заявив, іншими словами, якщо забрати всю дипломатію, що в нас до вас головна претензія – ви крадете. В нас до вас інша головна претензія – в країні керує олігархат. І оця вся фінансова підтримка, яку ми вам даємо, вона в великій мірі осідає в кишенях олігархів. І нам це не подобається. Ви думаєте, після оцього візиту в адміністрації президента зібралися і будуть думати, як побороти олігархат? Чи будуть думати, яким чином навести дипломатичні стосунки з Америкою? Ні. Вони будуть думати, як їх надурити, як зробити вигляд, як прийняти якийсь популістичний закон, щоб сподобатись хоч частково Америці, потім просити транш від відповідних міжнародних організацій. І далі робити все, щоб продовжити оцей такий необхідний для них діалог. Ви знаєте, ми починали ефір з включення з Чикаго, яке організувала наша українська діаспора. І вони взагалі є надактивні люди. І в мене складається враження, що якраз ця українська діаспора робить значно більше, ніж теперішня українська дипломатія на чолі з нашим президентом. Йому значно зручніше би було спілкуватися з росіянами. Я переконаний, що в його оточенні є купа людей, які зливають абсолютно всю інформацію. Ви говорили про те... Ви говорили про те, що там російські спецслужби аналізують кожен крок, як все відбувається, і будуть писати доповідні записки. Так, а чи не представники російських спецслужб є так само в тій групі? В мене нема до них довіри. Тому, на жаль, ми маємо станом на зараз такого президента. Ми маємо ситуацію, коли українське суспільство хоче України, наші міжнародні друзі, українці за кордоном хочуть, а влада робить все, щоб увернутися і зберегти ситуацію в тому руслі, в якому вона є, коли влада належить олігархам, коли намагання грати на два фронти, коли їм значно ближче є російська риторика. На жаль, мусимо надіятись в першу чергу на себе, мусимо розуміти і робити відповідні висновки. Насправді, я тут вперше почув таку геніальну, як на мене, позицію, що боротьба з олігархами перетворює нас на Росію. Це що якщо ризики, я сказав, що можуть бути. Та які ризики? Які ризики? Це по-перше. По-друге, насправді рецепт по боротьбі з олігархами є давним-давно відомий. Не треба придумувати велосипед. Тут я погоджуюсь з Остапом. Можна використати європейське законодавство, яке умудрилося приструнити людей, які намагалися стати олігархами, і навести порядок в своїй країні. Відповідні законопроекти навіть є зареєстровані в Верховній Раді. Зокрема, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» їх зареєструвала. Тільки їх постійно відсувають на задній план, і ніхто не має сміливості почати війну проти олігархів, тому що олігархи дійсно контролюють ЗМІ і можуть знищити будь-яку політичну партію. Але пригадайте рейтинг Володимира Зеленського 2 роки тому. Це був величезний рейтинг, який міг протиставити проти будь-якого олігархату,
І він дійсно мав можливість не боятися тиску різноманітних олігархів через власні ЗМІ на нього. Він міг це зробити, але він цього не зробив. На жаль, практично кожен президент, який приходить до влади, або кожна політична партія, яка там формує навколо себе більшість, стикається з цією проблемою. І завжди програють виборці цих політичних партій і виграє олігархат. І це, насправді, ми маємо дійсно двох ворогів. Один ворог – це Кремль, інший ворог – це внутрішній олігархат. Але я переконаний, що ми всі дружно, спільно зможемо знайти механізми, допомогою яких є оборот. Я якраз належу до тої політичної партії, яка має, як на мене, єдино правильний, але дуже непопулярний в Україні рецепт, як провести оцю судову реформу. Ми вважаємо, що має бути виборність суддів. От ми говоримо зараз про Сполучені Штати Америки, про пана Блінкена, але якраз це представник цієї країни, де ця система працює. І коли ми зараз говоримо про судову реформу, яка в Україні не виконується, так в нас немає суспільного діалогу, в чому має полягати суть цієї судової реформи. Все говориться виключно популістичними фразами, судді мають бути чесними. А як вони мають бути чесними? Коли спочатку їх на 5 років призначає президент України, а потім пожиттєво призначає Верховна Рада України. І здавалося б, коли їх призначили пожиттєво, вони вже мають оцей статус і змогу судити справедливо і є ні від кого незалежними. Але насправді не зовсім так. Тут в студії лунало питання, невже не знайшлось судді, який би тверезо подивився і по справедливості судив? Знайшлось. Я переконаний, в Україні є такі судді, тільки їх не допустять до таких справ, їх не допустять до ключових суддів. І на ключових позиціях в судах, які приймають принципові для держави рішення, будуть люди, які були призначені, викликані оцими олігархами спільно з корумпованою владою. Вони завжди будуть робити ті рішення, які є на догоду владі. Повертаючись до Ріфмастера, знову ж таки, я як представник тої політичної партії, проти якої вчинялися дуже багато інформаційних спецоперацій, по оббріхуванню. Я прекрасно розумію, що є таке поняття, як удари по основах іміджу. Тобто заявити, що ті, хто ви думаєте, що вас захищають, насправді працюють проти України, насправді є вбивцями, так як вони хотіли зробити. І президент Зеленський, отримавши 70 з чимось підтримки українського суспільства, куди використав цю довіру? На боротьбу з олігархами? Ні. Він використав, на жаль, свій оцей рейтинг в боротьбі з українськими добровольцями. Тому що, дійсно, своєю присутністю на прес-конференції, яка, по суті, поставила жирну пляму на репутації українських добровольців, він якраз посіяв оце зерно сумніву. Я переконаний, що ці люди, які незаконно перебували в тюрмах, мають досить хороші перспективи відсудити в держави величезні фінансові компенсації. Але, на жаль, за помилку нинішньої влади будемо платити всі ми, тому що ці гроші їм заплатять з наших з вами кишень. А справедливо би було вчинити абсолютно не так. Справедливо би було вчинити, щоб повністю компенсації, які призвели до тих відсідок, які незаконно зараз перебувають наші судді, перепрошую, наші хлопці, були з кишень тих, хто призначив їм оці незаконні рішення. Але, на жаль, в нашій державі це неможливо. Поки що. Знаєте, коли насправді
Коли ви говорите про цю так звану побєду, то мудра українська нація, люди дуже добре дали означення, що це є перемога, коли ми над Бухенвальдом. І ми повинні розуміти, що насправді то, про що ми говоримо, українські націоналісти, з 91-го року, зараз, по суті, стає позицією більшості українського суспільства. Коли ми говорили, потрібно забороняти комуністичну партію. Коли ми говорили, що потрібно валяти оці всі пам'ятники Леніна. А про що ми довго говоримо? 2013 рік, коли на Майдані прийшла звістка про те, що в Києві впав перший той головний пам'ятник Леніну. Не всі навіть так звані лідери Майдану позитивно це сприйняли. Один Олег Тягнебок говорив про те, що це правильний крок і це потрібно продовжувати. Не один, там було ще інший. Ні, я говорю про лідерів Майдану. Звичайно, що там було. Коли ми говоримо про одного з трьох лідерів Майдану. Була справді дискусія, навіщо цей вандалізм, Кличко був категорично проти. Києва, ще якесь дурня. Так. Тому неоднозначне ставлення було. Коли ми, кажу, говорили і піднімали оці всі питання в 2011 році, ви пам'ятаєте, як частина львівської інтелігенції, так званої, казала, що не на часі, що то треба було. Знаєте, що нам пропонували? Щоб вони йшли, а ми стояли на колінах. Була така пропозиція і тримали фотографії своїх родичів, які загинули. Частина львівської інтелігенції нам таке тоді пропонувала. Після того, коли ми дали по зубах, а тоді, я нагадаю, це організовував Аксьонов. Саме так, той Аксьонов, який зараз керує в Криму. Тоді, коли ми дали по зубах оцим прекрасним в лапках людям, які хотіли нам принести сюди руський мір, після 2011 року абсолютний спокій. Ну, там буває час від часу деякі маргінес хоче трошки попіарити, спробує витягнути якусь червону шмату. Але Львів від того часу має чистий спокій. Коли в Києві завалили пам'ятник Леніну, так само в Києві стало значно спокійніше і тихіше. Коли заборонили партію регіонів, то і зарази стало менше. Коли заборонили комуністичну партію, так само стало спокійніше. Зараз маємо опозиційну платформу «За життя». Реінкарнацію тої всієї нечисті, яка ще залишилась в нас в Україні. І пробують це подати, як, мовляв, це є якась політична позиція. Це не є політична позиція. Так само, як і церква, яку не можна назвати до кінця церквою, оцього московського патріархату, не має відношення до духовності. Це так само російська агентура. Вибачте, можливо, мої слова зараз звучать занадто різко, але насправді це і так. Ми говоримо, як потрібно наводити лад в нашій країні. Можливо, зараз це так само звучить занадто різко. І коли ми говоримо, що потрібно дійсно ставити питання про часи окупації, часи перебування України в Радянському Союзі, так ми це говоримо, по суті, у дні. Ніхто не говорить, що треба ставити питання таким чином. Більше того, коли ми говоримо, що потрібно засуджувати і провести судовий процес над комунізмом, так званий Нюрнберг-2, тому що комуністична ідеологія є така сама людина-ненависницька, як і нацистська ідеологія. І ми в Львові перші в Україні прийняли ухвалу, яка засуджує нацистські і комуністичні режими. І я переконаний, коли ми зараз говоримо про особливу місію Львова, я переконаний, і вона абсолютно така є, я переконаний, що якраз і ця ухвала, цей посил, який був прийнятий в місті Львові, буде реалізований, як і багато ідей, які народжувалися в нашому славетному місті. Тому що в чому різниця і в чому особлива позиція Львова? Львів завжди був за українську Україну, вибачте за таку тавтологію. Ми завжди розуміли і хотіли бути господарями на своїй власній землі. Часто нам говорили, що це радикальна позиція, але, як показав час, це єдино правильна позиція. І користуючись нагодою, дійсно, розуміючи відповідальність бути львів'янином, відповідальність мати причетність до формування життя нашого міста,
Ми так само повинні розуміти, що наша з вами візія є особливою. І львів'яни, по суті, творили і починали практично всі революції, які в нас були. Революція на граніті, помаранчева революція, революція гідності. Вибачте, але Львів, по суті, був одним з ключових міст, який показував і живив оцією українською енергією всю нашу територію України. В цьому є наша місія. І я дуже гордий, що ми сьогодні святкуємо 765-річчя нашого, мого улюбленого міста. Вибачте, але в мене не Київ, а Львів – улюблене місто. І я переконаний, що всі ми донесемо і доробимо нашу справу до кінця. І Україна, насправді, буде українською в тому розумінні, в якому ми всі з вами хочемо бачити.